Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отче Андрію, дорогі діякони Юрію, дорогі браття-семінаристи, дорогі брати і сестри, наші молільники, дорогі брати і сестри, які з нами разом сьогодні моляться через онлайн-телебачення. Сьогоднішнє Євангеліє нас впроваджує в першу неділю Великого посту. А Великий піст – це і наша духовна мандрівка. Мандрівка, якою ми йдемо до Христового Воскресіння. Вже один тиждень за нами, за нашими плечами. Хтось на себе вже взяв певні зобов'язання на Великий піст. Має певні постанови, певні обмеження для свого тіла чи душі, для того, щоб стати кращими. Але дуже важливо, щоб в цьому періоді приготування до Христової Пасхи ми не були самі зі своїми зобов'язаннями і обмеженнями, які ми на себе приймаємо. Дуже важливо, щоб ми були разом з Христом, щоб на цій дорозі до Христового Воскресіння зустріли Ісуса Христа. Сьогоднішнє Євангеліє нам дуже гарно і чітко показує приклади зустрічей з Ісусом. Євангелист Іван нам показує, як Христос зустрічає Филиппа Натанаїла, двох своїх майбутніх учнів. Але напередодні, перед тим, також євангелист Іван розповідає про те, як приходять його перші учні, про те, як Іван Хреститель, предтеча, розказує своїм двом учням, Івану Андрієві і іншому, вказуючи на Христа, кажучи, ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. І ці, будучи учнями великої людини, як каже Христос про Івана Хрестителя, найбільшого народженого від жінок, вони його залишають, ідуть за Ісусом Христом. Ці двоє учнів приходять до Ісуса і ставлять йому лише одне питання. «Вчителю, де перебуваєш?» Не питають його, яка в тебе доктрина, чого навчаєш, що ми будемо мати з того, що підемо за тобою. Вони питають вчителю, де перебуваєш? А це означає, ким ти є, який спосіб твого життя. І будучи лише одну ніч з Ісусом, вже зранку апостол Андрій говорить до свого брата Петра. Каже, Симоне, ми зустріли Месію, того, про кого говорить Мойсей і пророки. Далі чуємо про покликання Филипа і Натанаїла. До Натанаїла промовляє Филип, кажучи, ми знайшли Месію, але як чуємо, Натанаїл має свої певні застереження. Каже, який ж він Месій, якщо він походить з Назарету? Бо він знав, що правдивий Месія має прийти з Вифлеєму. Але на слово Филипа він приходить і дивиться. А далі ще й увірує, тому що Ісус каже до нього, я бачу тебе під смоковницею. Бачимо також інший приклад покликання до учнівства. Це є приклад Филипа. До нього безпосередньо Ісус промовляє «Іди за мною». Таких прикладів в тому письмі маємо більше. Так само Ісус Христос кличе Івана і Якова, синів Заведея, кажучи їм «Ідіть за мною». І ці, як знаємо, залишають батька, човен, риболовлю і рушають за Ісусом. Ісус Христос приходить на землю, щоб нас кликати йти за ним. І це є така певна червона нитка, яка йде через ціле Євангеліє. Бо чуємо, що в інших моментах Христос каже до одного багатого юнака, який питав його, як бути досконалим. А він каже, продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною. І ми знаємо, що цей юнак, оскільки був дуже багатий, відійшов засмучений від Ісуса. Ісус Христос також каже до Петра, вже після свого воскресіння, коли Петро після відречення від нього тричі визнає любов до Ісуса. Ісус каже йому про те, якою смертю він має загинути. І далі каже, іди за мною. Цей поклик, іди за мною, йде постійно до кожного з нас. Тому що Христос каже, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест, іде за мною.
Це покликання йти за Христом, воно і звернене до всіх. Так само і сьогодні воно лунає до нас, християн 21 століття, щоб ми йшли за Христом. Цей поклик шляху за Богом, він до чогось зобов'язує. Говориться про хрест, який ми маємо нести. І коли ми чуємо про цей поклик, ми себе питаємо, чи ми маємо справді за ним іти? Що ми отримаємо від цього? Чи ми готові, так як апостоли, лишити все і рушити за Христом? Чи ми питаємо, Боже, я буду тобі вірний, буду тобі слухняний, буду виконувати заповіді, але я прошу це і це і це взамін? Наскільки наша дорога за Христом і безумовною? Скільки зараз християн відходять від Бога через те, що, кажуть, Бог не зупиняє війну, через те, що Бог не мов би покинув нас, є неприсутній з нами. Але насправді бачимо, що Христос, Бог, є дуже присутній в нашому житті. Особливо, коли слухаємо і чуємо свідчення наших воїнів, які щедро діляться тими чудами, які відбуваються на фронті. Але чому ми маємо, як християни, йти за Христом зараз? Тому що Христос найперший нашим вчителем. Те, що каже Натанаїл до Христа, вчителю, ти є син Божий, ти цар Ізраїля. Христос є наш вчитель, який нас навчає, як ми маємо жити. Він нам дає ті вічні правди. Він каже нам про дві найголовніші заповіді любові. Любові до Бога і любові до ближнього. Також він каже нам виконувати ці 10 Божих заповідей, які покликані, які нам дані є Богом на Синаї. Ці заповіді, які є вічними, які є незмінними, які не може ніхто відміти навіть ніякий конституційний суд чи якийсь інший суд, державна влада. І ці заповіді для нас, християни, певними дороговказами. Ми їх вчимося. Але ще більше ми вчимося від Христа того, через ті притчі, які нам дає. Він нам говорить про Царство Боже. Христос навчає нас, що ми є покликані до Царства Божого. Ми є запрошені на цей весільний бенкет. Христос нам каже, що Його учні, ми з вами, маємо бути так, як Він. І Він казав, що якщо переслідували мене, будуть переслідувати і вас. Якщо зберігали моє слово, зберігатимуть і ваше. І в цьому всьому Христос залишає нам про себе одне свідчення. Він каже, що я є дорога, правда і життя. І справді в сьогоднішньому часі дуже важко нараз знайти правильні напрямки, куди ми маємо йти. Бачимо, коли почалася війна, багато людей шукало тої правильної дороги, куди саме нам податися. Але будь-яка дорога земна для нас буде доброю, якщо вона буде з Христом. Дорога, якою є Христос, нас завжди провадить до однієї цілі. Провадить нас до Небесного Отця. Христос нас запрошує, заохочує прийти в ці обійми Небесного Отця. Ось в тому місті, там, де сповідають священники, ці обійми Отця на вас кожного чекають. Для того, щоб ви з ним примирившись, навіть коли зійшли з тої дороги на Монівці, на неї вернулися і були близько Бога. Бог також є правдою. В час сучасних новин, де є багато новин, які одні одним протирічать, є багато інформації, які ми не довіряємо. Кожен з нас каже, цей канал я дивлюся, бо він менше, більше говорить правду, цей не дивлюся, бо він бреше. Ці сайти я читаю, а ці не читаю. Але навіть на тих правдивих сайтах, які ми вважаємо, не раз не маємо повної правди. Не раз не маємо повної інформації, якої ми би хотіли мати. Але ми знаємо, напевно, що Христос каже нам, що Він є правда, то в Його Слові завжди знаходимо цю істину, яка нас провадить через життя. Тому тільки тримаючись цієї правди, зможемо ніколи не помилитися. Зможемо завжди бути близько Бога. І Христос є життя. Життя Господь дає кожному з нас. Хоч ми зараз йдемо через Великий Піст, і в кінці нього будемо літургійно спогадувати страсті Ісуса Христа. Але в тому самому моменті ми знаємо, що ці страсті закінчується воскресінням, перемогою життя над смертю.
І саме це життя Господь дає кожному з нас. Якщо ми є з Христом, ми будемо жити. Якщо ми лишаємося Христа, ми помремо. Так, як говорить Христос, що Він є виноградина, а ми є гілки. Якщо гілку відтинають від виноградини, вона всихає. Тому сьогоднішнє Євангеліє нас знову ж таки заохочує, як учнів Христа, як послідовників, триматися Його. І наостанок, Христос для нас є нашим Спасителем і Богом. Христос не лише навчав нас, як ми маємо жити, не декларував нам певні правила, постулати, але Христос сам взяв на себе наші гріхи і прибив їх на Христі, для того, щоб кожен з нас отримав життя вічне. Він віддав своє життя взамін за наші провини. Ми були винні смерті, тому що ми були грішниками, але Христос прийняв нас. Прийняв нас такими, якими ми є, брудними, в гріхах, грішними, і дарував нам чистоту. Дарував нам то чисте, чистий новий одяг, який ми зодягаємося кожен раз в таїнстві покаяння. Тому сьогодні ми, визнаючи Христа як нашого Спасителя, отримуємо новий шанс на життя. Ми знову і знову народжуємося для вічного життя. Тому сьогодні, коли ми вийдемо з цього храму, маємо, напевно, перед собою два завдання. Одне завдання – це є, коли зустрінемо людей Натанаїлів 21 століття, які не є близько Ісуса, які є десь під смоковницею, чи на зупинці метро, чи десь в магазині, супермаркеті. Напевно, вони так само потребують почути від нас, як від Филипа, почув Натанаїл слово. Ми зустріли Месію. Напевно, кожен з вас має багато знайомих, друзів і рідних навіть, які до церкви не ходять. Скажіть сьогодні їм це слово. Ми зустріли Месію, ми зустріли Бога, ми зустріли нашого Спасителя. І нехай це слово, якщо навіть далі ви не зможете більше нічого пояснити, то скажіть їм, прийдіть і подивіться. Прийдіть разом з нами наступного разу до храму, для того, щоб ми разом пізнавали ближче Христа. А вже далі Христос, напевно, промовить до цієї особи напряму, промовить зокрема. І це друге завдання, яке ми сьогодні також маємо, коли виходимо з цього храму, це і завдання саме зустріти Христа. А як ми чули 2 тижні тому, в неділю м'ясопусну, що, каже Христос, те, що зробили моєму найменшому братові, це ви мені зробили. І сьогодні ми в світі бачимо багато менших братів, тих, які зараз потребують щось з'їсти чи випити, потребують одягу чи місця, де переночувати, потребують, щоб їх потішили, бо вони поранені, потребують, щоб їх потішили, бо їхніх рідних вже немає, потребують, щоб їх потішили, бо їхні сім'ї є розірвані, роз'єднані через імміграцію. Тому сьогодні виходьмо на вулиці нашого Києва і йдімо для того, щоб зустріти Христа. Зустріти Його, але також засвідчити Його для інших людей. Будемо читати на Пасху це гарне послання, слово Івана Златоустого про робітників 11-ї години. Не чекаємо аж до самої Пасхи, щоб робити щось доброго. Пам'ятаємо, що Господь вже сьогодні чекає нас, так як Натанаїла чекав після зустрічі з Филипом. Амінь. Слава Ісусу Христу!